Деякі дизайнери, коли чують слово accessibility, уявляють контраст. А багато хто уникає навіть згадувати це складне поняття, тим паче зважати на нього в дизайні. Настав час розібратися, що таке accessibility і як з ним бути. Я Надя, і це мій канал UX Тістечка. Тут я розповідаю про дизайн, ділюся різними порадами, щоб допомогти тобі краще розбиратись в дизайні. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Accessibility – це процес проєктування дизайну, в якому спеціально враховуються потреби людей з обмеженими можливостями. Багато хто під терміном accessibility або доступність представляє інвалідний візок або сліпих людей і впевнені, що такі люди не є їх цільовою аудиторією. Але це не так. Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, існує понад мільярд людей з обмеженими можливостями. Це близько 15% населення світу. На дальтонізм страждає приблизно 1 з 12 чоловіків та 1 з 200 жінок у світі. Запаморочення хоча б раз у житті ставалося з більшістю людей. Наприклад, анімація може стати кошмаром для людей, які страждають на вестибулярні розлади. Крім того, існують тимчасові обмеження, які можуть статися через зламану руку або втрату окулярів. Поняття accessibility пов'язано з інклюзивністю або проєктуванням для кожного. Дизайнер стежить, щоб продукт вирішував завдання людей у різних життєвих сценаріях. Неважливо, чи погано вони бачать через вік або народилися з цим. Інклюзивність забезпечується завдяки 4 принципами. Перше. Принцип альтернативи. Можливості сприймати контент по-різному, тим способом, який є найбільш зручним для користувача. Наприклад, озвучення тексту, транскрипт аудіо, субтитри до відео тощо. Друге. Контроль. Люди повинні мати можливість отримувати доступ до контенту та взаємодіяти з ним так, як їм зручно. Нескінченна прокрутка або lazy loading може бути проблематичною для тих, хто використовує клавіатуру. Дайте можливість вимкнути цю функцію. Дизайн має підлаштовуватись під налаштування браузера та платформи, такі як зміна орієнтації, розміра шрифту, масштабування чи контрасту. Третє. Ситуація. Коли ми використовуємо додаток при яскравому сонячному світлі або недорогий монітор, ми маємо ті самі обмеження, що й люди з порушенням зору. Людина, що тримає на руках дитину, має ті ж обмеження, що й людина з фізичними обмеженнями. Повільний інтернет або обмежена пропускна спроможність спричиняє всі ті ж самі обмеження, що й мають люди з когнітивними порушеннями. В середовищі, де ми не можемо слухати аудіо, наприклад, в кафе або громадському транспорті, ми маємо такі самі обмеження, що й люди з порушенням слуху. Крім того, люди використовують різні пристрої з маленькими або дуже великими екранами. Переконайтеся, що інтерфейс працює незалежно від обставин навколо. Четверте. Надійність. Інтерфейс повинен залишатися доступним у разі зміни версії продукту або операційної системи. Користувачі з обмеженими можливостями часто бояться оновлювати програму через те, що потрібні налаштування просто перестануть працювати. Для того, щоб розробляти доступний інтерфейс, треба розуміти, які саме обмеження існують і що ми можемо придумати, щоб під них підлаштуватися. Види обмежень – слухові, когнитивні, неврологічні, фізичні, мовні та візуальні. В наступному відео я покажу, як можна підлаштовувати інтерфейс для кожного з цих порушень. Тому підписуйся на мій канал, жми на колокольчик, щоб нічого не пропустити. І не забувай писати коментарі, якщо в тебе виникли запитання.